Перше, що хочу відзначити, сьогодні виконавчий орган Київради вносить на сесію важливий для розвитку столиці стратегічний документ. Я звертаюсь до кожного з вас підтримати його. Рік ми працювали над підготовкою змін, щоб оновити стратегію розвитку міста до 2025 року, яка ще була затверджена в 2011 році. Я вдячний всім депутатам, які взяли активну участь в напрацюванні змін до чинної стратегії, а також структурним підрозділам КМДА, експертам, проєктній команді UK-UA, підтримка реформ в Україні, науковцям, експертам, громадським організаціям та активістам. Розуміємо, що цей проєкт не є ідеальним, але я впевнений, що жити минулим, визначеними колись пріоритетами, місто не може. І столиці необхідно змінювати підходи до планування свого розвитку саме з цього документу. Далі ми можемо завжди його доповнювати, вносити зміни. Але ми повинні спиратись на базовий документ з основними напрямками і визначеними орієнтирами, щоб столиця розвивалась і її мешканці відчували зміни, які в нашому місті відбуваються. Ще одне важливе питання щодо створення центру допомоги учасникам АТО. Це буде структура, яка за принципом єдиного вікна від імені міста збиратиме та допомагатиме вирішити всі проблеми питання демобілізованих учасників АТО. Ми це питання піднімали не один раз, і зараз можу підкреслити і ветеранам, не треба буде втрачати час та нерви, звертаючись до десятків різних служб. Разом з цим установа матиме дві нових напрямки роботи. Це взаємодія з ветеранськими та волонтерськими організаціями та співпраця з іншими органами влади і місцевого самоврядування. Організувати роботу такого центру ми можемо з мінімальним штатом працівників. Директор ж установи ми будемо вибирати публічно на конкурсі. Хочу зазначити, що в європейських країнах аналогічні установи вже є і працюють достатньо ефективно. Колеги, також сьогодні повинні розглянути проєкт рішення про створення муніципального підприємства «Муніципальна охорона». Його пропонується створити з метою забезпечення ефективної охорони комунального майна, майна територіальної громади нашого міста. І хочу відзначити важливий момент. До роботи в комунальному підприємстві ми залучаємо учасників бойових дій на сході України. А це також забезпечення ветеранів робочими місцями, їх адаптація до мирного життя і соціальний захист учасників антитерористичної операції.